Використання водотоку для виробництва електроенергії дозволяє народному господарству зберегти значну кількість паливних ресурсів. В плані у нас є відбудови стадіону, перекриття стадіону, відбудови заборів, які зруйновані, ви бачили сьогодні, і на даний час покращити культуру, туризм і навчання молоді. Гідроелектростанції за проєктом мають спорудити на місцевій річці Шупурці. І окрім колосальних надходжень у місцевий бюджет, інвестор обіцяє звести декілька дамб для того, щоб захистити населений пункт від підтоплень. На цьому, зі слів інвесторів, переваги для населеного пункту не закінчуються. Тут обіцяють облаштувати зони відпочинку, в місцеву річку щороку випускати 10 тисяч мальків риби, створити робочі місця та всіляко допомагати селищу. Окрім того, підприємство забезпечить благоустрій та збір сміття уздовж каналу та споруди гідроелектростанції. Потенційні інвестори представили громадськості план та місця будівництва станції. Розповіли також про площу забудови. Загальна площа території, яка покриває детальний орієнтовно до 1 гектара землі. Територія фактично не зачіпає ні одну земельну ділянку, які є, знаходяться у власності. Території знаходяться на території селищної ради. Щодо ризиків, то представники водного господарства, що були присутні на обговореннях, людей заспокоїли. Малі ГЕС не є небезпечні і підтоплень не провокують. А інженер проєкту додав, що майбутні споруди зводитимуть з врахуванням всіх нюансів та особливостей регіону. Між такими опорами всередині будуть 20-метрові шлюзи стальні, клапани, які будуть, вода буде підходити, значить, чому ми йдемо на такий шлях, тому що коли буде велика вода, вони будуть помалу, по мірі прибиття води, вони будуть опускатися. І якщо вони ляжуть в ноль, бачите, з річкою, значить вода собі так якби пройде безпрепятственно, якби цієї споруди не було. Тому що чого ми можемо на це піти? Тому що вода дуже просто приходить, це моментально набирається і моментально скидається вода. Це не є такі споруди, що там водохранилище, які там мільйони кубов. Обговорення тривали більше 2 годин, і громадяни врешті-решт погодилися дати дозвіл на розробку проєкту «Міні-ГЕС» на території Кобилецької Поляни. Серед причин жителі селища називали наступні. Тому що то для села дуже важливо, особливо ці дамби, а там буде і вода ще польза до те господарства. Тому що як найвигодні оці міні-станції. Містами є вітряки, я дивився в Чехії вітряки, но має економічні водяні. Я за. Чому? Аби було щось у нас, ми робили, робота буде. А де за, хто проти такого може бути? Як то за, проти? То треба роботу людям дати, треба світло, все треба, як то? А майдобре атомні станції строїти, аби коли зірве, то біда знає, що це твориться. Такі лучше станції строїти. То без проблем. Тепер подальші рішення з приводу зведення гідроелектростанцій мають прийняти місцеві депутати. І якщо вони будуть позитивними, вже за рік в Кобилецькій Поляні з'являться 2 ГЕС.